Поки спортсмени відпочивають, дозвольте представити вам суддівську колегію. Бригада із трьох суддів. Костянтин Тросівський, головний суддя змагань. Леонід Чернішов, перший круговий суддя. Тросівська Настя. Суддя в ринзі Коляда Володимир. А також секретар змагань і суддя хронометрист музика Алла. Другий раунд. Давай.
Добре. Нахватити бок. Добре. Бомб. Нажать, нажать, нажать. Концов, концов. Готовите наступну атаку.